Каубанга усім, з вами Руслан, а.к.а. Русланджелес. І для тих, хто дивиться мене не вперше, відомо, що далі рубрика Song Fact. Але перед тим підпишіться на мій канал з натиснутим дзвіночком. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, ну а я розповідаю. Як і в ранніх піснях Linkin Park, тут головний герой також відчуває розпач і відчай. І до того ж, пісню дуже виділяє крик Честера Беннінгтона, який звучить впродовж майже 17 секунд. Гітарист Бред Делсон розповідав для інтерв'ю в журналі Kerrang. У нас була реально фігова пісня під назвою Fire in the City. І приспів у ній звучав Fire in the City. Я взяв басову і барабанну партії і зліпив навколо них якісь дивні звуки, що потім і стали цією піснею. Честер закричав What the fuck is wrong with me? Put me out of my misery and na-na-na like this. Що й без конкретного пояснення, про що саме йдеться в треку, давало зрозуміти, що він не почувається щасливим. Робочою була назва 21 шов, на яку надихнули травми Беннінгтона після його тотально п'яної спроби увірватися до квартири свого батька, бо він загубив ключі. У пісні Given Up Беннінгтон розповів про його алкоголізм, з яким він боровся після повернення з реабілітації. В інтерв'ю 2008 року для Loveline Radio він пояснив: «Я з дому не виходив. Я прокидався у своїй кімнаті у пітьмі і мене весь день трусило. Далі я випивав десь пінту Джека Деніелса, щоб заспокоїтись. Потім приймав жменьку колес і повертався до себе у кімнату. У мене були приступи, я випадав з вікон і весь час звертався до лікарні. Мені була торба». У 2020-му Майк Шинода згадує знаменитий крик Честера. Він щось кричав у бриджі, але на той момент він ще не знав добре структуру пісні. Він зробив парочку дублів, і ми такі щось він занадто короткий, він не вкладається у те місце, де він повинен бути. Його треба зробити довше. Честер прокричав знову, і це все ще було недостатньо довгим. І тоді він прокричав саме те. А коли він закінчив, то закричав уже я. Ха-ха-ха! Це був найепічніший крик, який я чув у своєму житті. Честер просто сміявся. Стояв весь спітнілий, але сміявся. Given Up був четвертим синглом з третього альбому Minutes to Midnight. Гурт, дебютом якого став альбом 2000 року Hybrid Theory, не хотіли знову відтворювати New Metal Vibe своїх попередніх записів і сфокусувалися на альтернативному році та електроніці. Першим кроком до цього стало запрошення до роботи Ріка Рубіна у ролі продюсера. Джо Хан, діджей гурту, у 2006 році розповідав. Джо Хан, діджей гурту, у 2006 році розповідає. Чуки-чуки. Ми хотіли вже нарешті зробити такий великий крок, як робота з продюсером, і створити собі атмосферу, яка буде викликом для усіх нас. Ми вибрали Ріка Рубіна, оскільки самі його тільки заслуги дуже багато говорять про його можливості. А також як продюсер він дуже open-minded і працював з усіма від стареньких Def Jam, Beastie Boys і Run DMC до Slayer, Neil Diamond, Johnny Cash та Red Hot Chili Peppers. І на завершення, Minutes to Midnight став першим альбомом гурту Linkin Park, у якому звучить різна нецензурщина, що і стало причиною появи на ньому вже відомої всім лейби Parental Advisory. Ну що ж, друзі, це були коротенькі факти про пісню Linkin Park Given Up, і я сподіваюся, що вам сподобалося. І якщо вам дуже сподобалося і ви дійсно хочете мені це довести, запрошую вас на мій Patreon. Там ви знайдете секретний чат, Drums Only відео та ще купу різних ніштяків, які я буду по ходу створювати, придумувати і разом ми це все обговорюватимемо. Дуже дякую всім моїм патронам, хто вже підтримує мене на Патреоні, особливо ось цим людям.
І нагадую, що декілька місяців тому я запустив свою ініціативу, яка заключається в тому, що я як музикант створюю розважально-пізнавальний контент для вас на Ютубі, а ви за це мені донатите, і ці донати я переводжу на допомогу притулкам. Реквізити для донатів ви знайдете у дописі до цього відео, тому не зволікайте, долучайтеся до зборів і давайте разом допомагатимемо тваринам. З вами був Руслан, а.к.а. Русланджелес. До нових відосів. Па-па! I've given